Всім привіт, радий бачити вас всіх на своєму каналі. Сьогодні хочемо розказати вам про таку чудову і корисну рибку, як анцитрус. Анцитруси поділяються. Це кольчужні соми із сімейства кольчужних, або їх ще називають сімейства лорікарєвих. Лоріка в перекладі називали чого лоріка, тому що легіонери в стародавньому Римі, в них так називалися лати, лоріка. От чому і ці соми також так називаються. Тому що їхнє тіло покрите зрощеними кістковими пластинками, що захищають цих рибок у природних умовах їхнього проживання. Зустрічаються і невеликі види анцитрусів, а бувають і досить гігантські, такі як пірогопліхт, який досягає до 40 см довжину. Більшість анцитрусів миролюбиві і дуже витривалі рибки. Вони досить добре виглядають у вашому акваріумі і допомагають боротися акваріумістам з небажаними водоростями, які деколи нас, як то кажуть, відвідують. Тіло анцитруса каплевидне, приплюснуте. Його покривають багато кісткових таких пластин, ну, це луска, ну, у них така луска. І в них витягнуті губи, присоски, з такими характерними рогоподібними скрипками, якими вони скрибають із деревини, каміння, з рослин, такі ж ті ж самі водорості, що дозволяють їм підхарчовуватися між основним раціоном харчування. Колір може варіюватися від світло-сірого до темного, коричневого і чорного зі світлими плямами. Розрізнити самця і самку в анцитрусів до року, у них, у самців, зокрема, до року виростають на мордочки такі рогоподібні нарости, і вони досить так класно виглядають. У анцитрусі до року, а в деяких видів, таких як L181, до 2 років. Проживають анцитруси в Південній Америці, це їхній ареал проживання в природних умовах, у басейну річки Амазонка, в річках Гаваї, остров Тринідад. Зірчастий анцитрус живе в гірських річках Південної Америки, в водоймах Анд. Це, щоб ви знали, це Перу. Є декілька, досить дуже багато видів, таких як вуалевий анцитрус є. Є такий вуалевий супер ред анцитрус, досить багато їх видів. Ну, як характерно, у нас у багатьох акваріумістів проживає анцитрус звичайний, який це як трудівник в акваріумі, який допомагає, ще раз наголошую, боротися з водоростями і досить ефективно їх під'їдати. Їм потрібна, значить, для їхнього утримання потрібна банка, якщо на пару приблизно, то десь не менше 50 літрів на пару потрібен об'єм. Потрібно, щоб були обов'язково, щоб були дерев'яні якісь коряги, корчі, також, щоб були нерестові трубки, як зараз бачите на екрані, яких вони, коли досягнуть половозрілого віку, вони в них нерестяться і вирощують мальків. Коли проходить нерест, самець заманює самку у трубку, вони там нерестяться, і потім самка не приймає участі у їхньому догляді. Цим займається самець. Він обдуває своїми плавниками ікру спочатку, надаючи їм аерацію, щоб у них був досить добрий доступ кисню до їхнього гнізда. Трубки можна використовувати як керамічні, так і дерев'яні, зокрема, у нас бамбук. Десь приблизно з 10-денного терміну, коли відклали ікру, починають вилуплюватись личинка, яка має на своєму животику жовчний міхур, з якого вона, личинка, ще деякий час живиться цими жовчними
запасами, а потім уже починає формуватись дорослий самостійний сомік, малючок, як то кажуть. Ну, все ж таки батько їх заганяє у гніздо, наглядаючи за ними, не дає їм розпліватися. Половозрілого віку вони десь досягають, набувають десь у 9-12 місяців. Тоді вони починають нареститися. Потрібно, щоб була гарна аерація, фільтрація, щоб ґрунт не мав гострих країв, щоб не могли вони пошкодити, особливо мальки не могли пошкодитися в цей ґрунт. Що там ще досить гарно, щоб було в них в раціоні разом з основним кормом їхнім, це, як у нас в магазинах зустрічається часто, це таблетки спеціальні для лорікарів, але їх потрібно ще підгодовувати рослинною їжею. Зокрема, це гарбуз, кабачок, огірок, який ви можете сміливо заготовити на зиму заморозкою в морозильнику. Влітку можете давати листя салату, листя кульбаби, і у вас буде буде різний корм для ваших сомів, вони зможуть гарно нереститися завдяки цьому, що ви додаєте в корм такий раціон. Температура отримання оптимальна 22-24 градуси. В принципі, нічого складного нема. Сумісність їхня, вони сумісні з усіма видами риб. Вони нікого не чіпають, вони нікого не ображають, нікого не з'їдять, не переживайте. Вони мирна риба і досить красива, і досить цікава. Досить багато як в інтернеті, в магазинах досить багато різних видів кормів. Але потрібно вибирати не дешеві корма, щоб були вони, бажано, щоб там було в складі спіруліна, тому що їм потрібна рослинна їжа. І тоді у вас буде виростати здорова, красива риба, якою ви будете милуватися, яка вам буде давати потомство довго і довго. Нерістяться вони десь приблизно раз в місяць по своїх спостереженнях, але є перерви, під час яких вони не хочуть нереститись. Це я пов'язую їх, можливо, з змінами пори року. Отак, друзі, дякую, що ви послухали трошки, що я вам нарозказував. Підписуйтесь, хто ще не підписався. І будемо далі оглядати цікаві види риби. Всім до побачення. До нових зустрічей!